Черговий колапс на кордоні. Цього разу стоять фури. Майже 7 кілометрів до пункту пропуску. Сотні припаркованих вантажівок по всій об'їзній Ужгорода. Шофери вже збилися з ліку, скільки днів стоять. З неділі, з вечора. А чому так довго? То я не знаю. Кажуть, що тут завжди така штука. Однак такі черги тут не завжди. Пан Сергій з Луцька до Італії їздить через українсько-словацький кордон в Ужгороді щомісяць. Розповідає, в Україні закінчились квоти, виділені на в'їзд до Польщі, тож всі рушили на Словаччину. Ну, я думаю, що дозвола не дають на Польщу, всі йдуть сюди. То цілий рік таких ж не було черг. Далі, як той йде на Польщу, на Німеччину, на Голландію, не дають польських дозволів, немає. Вже ближче до кордону далекобійники стоять більше 5 діб. Тут вантажівки не тільки на українських номерах. Виявляється, квоти закінчились і в Росії, і в Туреччині та Білорусі. Тому громадяни з тих держав теж ринули до Європи саме через українсько-словацький кордон. Ні мусорки нету, просто таке безобразие. Ви посмотрите обочини, що твориться. Там мусора, во. Не знаю, літом, що буде тут. Далекобійники ночують, харчуються в кабінах своїх машин, звинувачують митників, прикордонників. Однак на захист стражі кордону працівники Укртрансбезпеки кажуть, і насправді закінчилась квотована кількість дозволів на 2018 рік. Дозвола закінчилася не лише для українських перевізників. Тобто Росія, Білорусь також їдуть через територію Закарпаття. І ще свою чергу відіграє роль те, що в Польщу є ввезення, обмежений ліміт по ввезенню пального. Це такі фактори, які сприяють тому, що збільшується потік транспорту через україно-словацький кордон. Закінчилися додатково видані дозволи. Варто додати, що в жовтні 2018 року під час засідання українсько-польської змішаної комісії була досягнута домовленість щодо співпраці у 2019 році. Сторони попередньо домовились обмінятися на 160 тисяч дозволів, але це недостатньо для українських перевізників. Україна потребує щонайменше 260 тисяч дозволів для забезпечення ефективної роботи в галузі перевезень. Чи буде досягнуто домовленостей, покаже час.